Ну, многие говорят о том, что вот Крым тоже не верили, что возьмут. Сейчас многие говорят, да, не будет никакой войны, потому что на сегодняшний день армия Украины это не 2014 года, когда Крым потеряли, и не тогда, когда пытались на таком хапе. О, так легко взяли Крым, сейчас мы Харьков, Донецк, Луганск, все это мы быстренько возьмем. Ну, не получилось, но все равно территорию-то часть отжали. Поэтому хотел спросить... Верить-то сейчас многие утверждают, что войны не будет. Но вот учитывая историю с Крымом, не настолько ли там с головой проблемы в Кремле, что мы-то как раз думаем рационально, а там уже, может быть, давно перестали думать рационально. И бомбанет откуда не ждали, все-таки думаем, что нет-нет, все это пугают, ультиматумы Западу и Америке объявляют. Назад они получают ответ еще больше. И сегодня здравый смысл, по большому счету, здесь не существует. Мы пытаемся думать здраво, а эти люди думают ли здраво? Может быть, как раз мы говорим, что войны не будет, а война, надо ждать ее чуть ли не каждый день. Насправді, треба розуміти, що війна вже йде, так? Це раз. Нет, это понятно. Я как бы не говорю, Друга ситуація – загострення. Давайте я поясню, что Виктор имеет в виду, что война с 2014 года идет российско-украинская на территории восточной, это ДНР, ЛНР, и захваченный Крым считается началом войны. Я правильно сейчас объяснил? Да, с 20 лютого 2014 года. Да, я имею в виду о тех широкомасштабных действиях, которые были бы растянуты вот с востока на запад, до территории Беларуси. Это же растянута украинская армия по всей границе получается. Дивіться, чим відрізняється режим Путіна від якихось таких режимів, які були раніше на території Російської Федерації, Радянського Союзу, не знаю, Російської імперії, вони не можуть довести до кінця будь-яку справу. Наші військові кажуть, що ми готові воювати з армією Російської Федерації. А питання в тому, чи вони спроможні зайти на нашу територію під своїм прапором, зі своїми шевронами і засвідчити, що це справді армія Збройних сил Російської Федерації. На даний період, за весь період існування Російської Федерації, ось останні ці 30 років, така ситуація була тільки один раз – це Грузія, коли вони відверто підняли прапор і пішли вперед, і то вони змушені були відступити, залишивши умовних миротворців, там, не знаю, в Абхазії, в Південній Осетії. І все. А все решта це умовні миротворці, які перебувають. Тобто їм потрібна підстава перебування на території України. Єдина підстава, яку вони можуть придумати, це наявність російського населення, громадян Російської Федерації, захист російськомовного населення. Тобто якісь підстави для того, щоб умовно перед світовою громадськістю виправдати свою присутність на чужій території, яка визнана міжнародною спільнотою. Це приблизно так само, як в Криму. В Криму вони прикриваються Фількіною грамотою, яка називається референдум місцевого населення. Кримський народ там утворився. Єдина можливість зайти на територію України – це оголосити, що є загроза громадянам Росії в Донецьку-Луганську, де видано близько 600 тисяч паспортів громадян Російської Федерації, і на захист цих громадян. Або, не знаю, умовно, що там десь згоріла чи там, не знаю, завалилася якась школа чи церква, яка належить росіянам десь в іншому регіоні. Ну щось таке, я не знаю, щось треба придумати, щоб можна було хоча б умовно це підставити. Одна з підстав, наприклад, яку вони намагалися організувати в 2014 році, це збиття літака над територією України. Є така версія, що вони готувалися після, коли 17 числа був збитий літак, що цей літак мав бути збитий не голландський, а російський.
який так само там пролітав поруч. І просто це така прикра випадковість для них і трагічна випадковість для тих, хто загинув, що був збитий не той літак, і вони не змогли під виглядом миротворчих сил, які вже були готові на кордоні, зайти на нашу територію. А літак, який був збитий, там немає жодного громадянина Російської Федерації, і вони просто літак не російського виробництва, не російських громадян там на борту не було, і вони просто не було жодної підстави перетнути кордон. Вони це зробили під чужим прапором вже через місяць на День Незалежності України в серпні 2014 року. Але це вже була інша історія. Тобто їм потрібна підстава. Як вони цю підставу підведуть, не знаю. Я не вірю в те, що Російська Федерація спроможна широкомасштабним фронтом іти в атаку на Україну з, там, не знаю, з 3-4 боків. Тому що це в першу чергу смерть не Україні. Україна пережила такі навали за останні 100 років дуже багато, і, як показує досвід, Україна виходила звітом тільки міцнішою. Це буде кінець самого існування Російської імперії як такого. Это серьезное заявление, Виктор. Конец нападения на Украину – это конец Российской империи. Я правильно перевожу? Я би сказав більше, якщо, не дай Бог, чи дай Бог, я навіть не знаю, як це сказати. Якщо Лукашенко спроможеться підтримати цю авантюру і піде через кордон України з Білоруссю в атаку на Україну, це буде кінець лукашенського режиму. Ну, это, что Лукашенского, это точно. Но вы заявили, более важное сообщение сейчас сделали, что будет конец Российской империи. Российской империи вы имеете в виду не как российского народа, а путинского режима. Я правильно понимаю? Вы же не хотите конец Российской... Треба розуміти, що розпад імперії – це все ж таки утворення тих національних держав, про які ми навіть не можемо собі уявити. Це стільки народів, які там перебувають в такій внутрішній окупації, малих народів чи великих народів, тому що не може бути малих чи великих народів. Ви подивіться, і татари Поволжя, і башкіри, і чуваші, і національності, про яких ми навіть, може, і не пам'ятаємо, там, Ерзя, Меря, і так далі, то це все національності, які мають право на самовизначення. Так. Мають право. І хочуть, мабуть, і хочуть. Хочуть, це однозначно. А що буде, коли все це завалиться, це буде інша історія. Сябры, друзі и друзья. Сябры, друзья и друзья. Панове, спасибо за лайки. Я это не устану повторять, потому что я вижу, как только я вас попрошу поставить, и они увеличиваются, это продвигает наши эфиры, продвигает наши программы, а нас узнают все больше и больше, и мы вам признательны за подписку, конечно. Сейчас вопрос, Виктор, от Надеи Соловьевой. Як Україна ставиться до того, що Німеччина не буде допомагати зброєю? У адрозненні, ну я не ведаю, откуль у Надеї така інформація, у адрозненні від шматліких країн Європи, що дослали в Україну воєнну техніку і казали, що страны Європи не будуть допомагати солдатами, не будут живой силой допомагать. А сегодня я узнаю новость, что 600 или 400 спецназовцев прилетает из Канады. Так вот, что вы можете сказать по поводу информации, что Германия на сегодняшний день ничем не помогает Украине? Правда ли это? Ну, це правда. Вона не допомагає летальною зброєю, взагалі зброєю. Да? Вона там змушена була якось піти на поступки тому що реакція суспільства певних країн, особливо скандинавських країн, країн Балтії, була дуже негативна, і вони піддали критиці саму Німеччину. Вона змушена була там трохи відступити і там сказати, що передасть якийсь там шпиталь польовий, там 5 тисяч касок, там ще щось таке. Ну це все така історія. Ви знаєте, тут стоїть питання не про допомогу, стоїть питання про те, щоб не заважали. Тому що український народ спроможний захистити себе сам. Тут стоїть питання в тому, ми точно не афганці, і ми точно не почнемо бігти в різні сторони
як це відбувалося, ви бачили на наших очах літом минулого року. Ми будемо битися до кінця. Можливо, не всі, але той костяк, який готовий йти до кінця, він настільки мощний, що ви можете подивитися в нашу історію. Не було жодного агресора, який би спокійно себе почував на нашій землі. А стоїть питання про те, що, по крайній мірі, не було ножа в спину і не було цих всяких речей, які пов'язані з блокуванням тих чи інших ініціатив інших держав, які намагаються нам допомогти. Яскравий приклад – це заборона передати гаубиці радянського виробництва, які зараз перебувають на території Естонії, і взагалі до Німеччини мають гіпотетичне якесь відношення, тому що вони колись стояли на озброєнні армії НДР. Розумієте? Тобто навіть такі речі, які вже точно ніякого відношення не мають до Німеччини, навіть це блокується. І коли от ми стикаємося з такою ситуацією, тоді вже виникає питання. Якщо вони говорять про те, що вони мають якісь фантомні болі і не допомагають країнам, які знаходяться в конфліктній ситуації, тоді виникає питання, а на якій підставі вони допомагають формувати потугу військово-морського флоту Ізраїлю, будуючи їм фрегати і підводні човни. Там що, конфлікт немає. Я розумію, що в них так само фантомно біль щодо народу Ізраїлю. Але, слухайте, народ Білорусі і України під час Другої світової війни постраждав в кількісному складі не набагато менше, ніж народ Ізраїлю. До речі, згадаємо, що сьогодні Міжнародний день Голокосту. Так. Тобто, день Холокоста, день освобождения Освенцима, этот день вымаран из учебников истории России. Его нету этой даты. Нету даты этой уже. Це проблема не наша і навіть не російського. Виктор, вашими словами, что по большому счету сейчас война эта полномасштабная в принципе идет, но с точки зрения подготовки к войне Россия несет огромные потери. На сегодняшний день около 900 миллиардов уже потеряли за эти 3 недели переброски войск в Беларусь. В то же время Украина, пока Россия теряет, учитывая, что начались эти переброски войск, сразу упали акции, рынок провалился. В то время, когда Украина стала на благотворительных основах получать вооружение, боеприпасы, да? Турция поставляет байрактары, Америка тоже самая сильная сейчас, беспилотники. Слушайте, каждый день садятся самолеты, идут страны Балтии, ПВО, стингеры поставляет. Это долго можно перечислять. То есть, по большому счету, Украина уже сейчас в данный момент несет победу каждый день в данной ситуации. Да? Я хотел спросить... Ще врахуйте, що прийнято рішення про допомогу фінансову з боку Європи. 1 миллиард 200 миллионов евро. То есть вливание и денежное. То есть слушайте, чем хуже, тем лучше. Сейчас просто обогащается в данной ситуации Украина. Все становится сильнее и сильнее. И вашими словами сказали, что по большому счету нам не нужны солдаты НАТО и солдаты Европы. Мы сами себя защитим. А я вам скажу, что вот буквально вчера я разговаривал с одним из офицеров из Житомира. Он сказал, Чечня для России покажется просто прогулкой в детский сад. То, что какой будет ответ Украины российским войскам, то Чечня им покажется сказкой. Так ли это? Не преувеличение ли это? Ви знаєте, ви просто не уявляєте, яка кількість людей, в тому числі чеченської національності, перебуває в Європі, яка з задоволенням прийме участь в активній фазі війни на території України проти Росії. Тобто, розумієте, коли в 2014 році над деякими підрозділами почали підніматися там прапор Чечні, Ічкерії, прапор Грузії, прапор Білорусі, тобто, розумієте, прапори тих країн, які ті чи інші мірі постраждали від політики сусідства, так званого Росії, то
вони просто не уявляють собі, настільки є багато людей, які стільки в нас росіян воювало на нашій стороні росіян, які просто противники путінського режиму. Тому я вам скажу, що це справа не тільки українська, це справа всіх вільних народів, в тому числі і народів Росії, які готові ціною своєї крові за нашу і вашу свободу битися з тим монстром і все ж таки припинити його існування і створити таким чином все, щоб в нас було краще майбутнє. Вашими словами, в очередь! В очередь! Кто хочет набить лицо России? В очередь, в очередь, в очередь. Дорогие Слухайте, друзья. у нас була надзвичайна ситуація. Ми мали декілька нарад, тому що у нас сформувався цілий батальйон, який намагався підняти російський прапор, ну, триколор. І назвати себе батальйон там Русь, чи якось вони там намагалися це створити. Ми просто попросили їх не ризикувати і таким чином трохи розмістили їх по інших підрозділах. Ну тому що вони хотіли показати, що є інша Росія, яка готова воювати зі зброєю в руках проти Путіна. То есть я правильно понимаю, что на территории Украины есть бывшие офицеры российской армии, которые готовы сегодня до батальона объединиться и поднять триколор и воевать против путинской России. Я правильно понимаю? Ви що не чули про цього навіть офіцера ФСБ, колишнього прикордонника Богданова, який перейшов на сторону України? Це він книжку написав. Супер. Я не знал, честное слово. Вы сейчас открыли для меня такую новую страницу в истории Украины, сопротивления. Ну, правда, это очень воодушевляет, это приятно. И вот тот триколор, я сразу почему-то вспомнил триколор времен Великой Отечественной Второй мировой войны. Тот триколор,